Красноармійська міська організація «Чорнобиль України» була заснована в 1991 році. За період її існування з життя пішло більше 60 красноармійчан-чорнобильців. Зараз організація нараховує більше 100 чоловік. За плечима кожного із них – небезпечна робота в чорнобильській зоні і на все життя підірване здоров'я. Я самий перший був там. 1 мая вже там був призван воєнкоматом Єсиноватським. От. И пробыл там месяц. Отобрал свою дозу. И нас уволили. Я пробыл с августа-октябрь 1986 года. 54 дня. Мы убирали крышу третьего блока. Убирали под трубой. У меня 8 выездов на станцию, 7 выходов на крышу. Ребята, конечно, были золотые. Я как вспомню, дружные, в основном наш полк был из шахтеров Донецкой и Луганской областей. Парни были золотые. Они были готовы сделать все и сделали все то, что смогли. Очолює Красноармійську організацію Віктор Антонов, який також з 11 по 29 травня 1986 року був у Чорнобилі, працюючи щодня по 12 годин. Задача части была дезактивация 10 выселенных населенных пунктов. То есть химики мыли крыши, это все, что стекало на землю, надо было счищать, где-то вывозить, убирать. Сьогодні чорнобильці нашого міста скромно, але відзначили День ліквідатора. Зранку побували на панахиді в Свято-Володимирському храмі, а потім поклали квіти до пам'ятного знаку в парку «Ювілейний». Цей монумент встановили тут на 25-річчя чорнобильської трагедії у 2011 році. Усе це чорнобильці, які називають такі дати можливістю зібратися разом і вшанувати пам'ять загиблих товаришів, організували самостійно. Ці люди не звикли жалітися на долю, а найбільшою проблемою називають відсутність безкоштовності. Коштовного лікування. Медикаменти обходяться їм щомісяця в кілька сотень гривень. Гривні 400-500 – це так, просто по мінімуму. А взагалі тяжело. Медицинська допомога – ніякої. В смислі нам було обов'язано безплатно все робити, ми все покупаємо за гроші. І все ж в цілому ліквідатори відчувають турботи держави і сподіваються, що так буде і надалі. Бесплатное санаторно-курортное лечение, потом компенсация на питание, там еще у нас есть такая выплата инвалидам и второй категории. Это все выплачивается. Пенсии даже за декабрь месяц выплачены вовремя чернобыльцам. Все. Ну, в связи со вчерашними событиями в Верховной Раде, в общем, все хотят лишить этих всех льгот, всех это все. Ну, я считаю, что положение, конечно, тяжелое у государства, но это не должно быть за счет вот этих слоев населения, социальных инвалидов. Это все делается в этой стране. Люди, які боролись з наслідками тієї страшної аварії, зазначають, що на долю кожного покоління випадають свої випробування. Своїм секретом красноармійські чорнобильці називають те, що тримаються разом. Колективом легше боротися з життєвими негараздами.